10-річна Тетянка ходить до 4-го класу. Більшість її однокласників навіть не підозрює, що дівчинка хвора на цукровий діабет. Єдине, що вирізняє школярку серед однолітків – особливий спосіб життя, невід'ємною частиною якого є постійний контроль за рівнем цукру в крові та кількість спожитих хлібних одиниць. Уже кілька місяців дівчина користується інсуліновою помпою, які сторонні сприймають не як медичний пристрій, а звичайний плеєр. Захворіла вона у 2005 році. На той час їй було 3,5 роки. Звичайно, було важко змиритися з таким діагнозом, з такою хворобою. Але з часом ми зрозуміли, так як кажуть, діабет – це спосіб життя. Спочатку вона кололася інсуліном один раз на день. Але дитина росла, і з часом потреба в інсуліні ставала більшою. Перед тим, як поставити помпу, ми вже кололися 4 рази на день. Життя наше було якби за графіком. Невелика за розміром, але дорога за вартістю помпа для введення інсуліну значно спростила життя як самій Тетяні, так і її матері. Щодня дівчинка потребувала 4 ін'єкції, які робили за допомогою спеціального шприца-ручки. Це прив'язувало додому і дитину, і її матір. Мені стало зручніше користуватися помпою. Наприклад, в школі я можу залишитися на групу продовженого дня. Раніше, коли я йшла з подружкою гуляти, то мені було потрібно повертатися на час. А тепер я можу погуляти довше. Минулого року завдяки благодійній акції «Серце до серця» Закарпаття зібрало близько 400 тисяч гривень. На ці кошти придбали 12 інсулінових помп для хворих із різних районів області, а також систему безперервного моніторингу для дитячої лікарні. Але, за словами організаторів акції, діти з діагнозом цукровий діабет потребують ще допомоги. Відтак, цього року також збирають гроші для таких недужих. У нас стоять скриньки у торгових, освітніх, медичних закладах. Ми є присутні як волонтери на різних заходах. Значить, будуть безпосередньо волонтери, те, що я кажу, 6 числа. І так само ми ще будемо проводити благодійний аукціон творів мистецтва. Тобто тут це такий дуже добрий, я би сказав, європейський досвід, коли ми можемо розширити можливості цих заходів. Я хочу сказати те, що наша область, мабуть, в Україні на даний час єдина, де ми проводимо такий аукціон. Збір коштів для хворих на цукровий діабет триватиме до середини травня. Волонтери не втомлюються нагадувати закарпатцям. 1 гривня з вашої кишені може врятувати життя дитини.